Всім привіт, ви на каналі Вікторіна і сім'я. Хочу пересипати сюди баночку куркуму. А це винести, бо він так смердить. Ну, не смердить, куриця. Куриця смердить. Так, і поставлю собі каву. І піду знімати рекламу. Ще думала голову помити, так не хочеться. Зранку прохолодно. Ну, ж така висока слива. Ніхто не достане до неї, щоб зірвати. А яблучок ось оскільки. Лежать на полу. Ой, там таке величезне. Ось, дивіться, яке виросло. Велике таке. Клас. Знаєте, куди я йду? На роботу. Де моя робота? У лісі. Ось, взяла каву. Добре, що немає дощу, але якось росяно. Ось, Сіма помощниця йде зо мною. Да, Сімочка? От. Аби тільки вона знову не беременна. Я заказала переноску вчора. Замовила переноску для кота. Я часто дуже купую на OLX, чесно. Мені здається, що не обов'язково та річ повинна бути нова. Людина покористувалася, вона їй не потрібна. Нехай та в тої речі буде їх друге життя в інших господарів. Правда? Правда. От, якщо, наприклад, тут та сама переноска, навіщо їй купувати нову, якщо можна купити і з рук, да? І людині добре, і менше, як це правильно сказати? Менше буде в світі непотрібних речей. Отак. Тому що речей дуже-дуже багато. Що далі росте? Що такий великий. Що так гарно, так приємно знімати на гарну камеру, чесно. Прямо я така рада. Красиво. Ідеш і красива картинка. Отак як дивишся в житті, отак і... Ні, ну трошки світліше, до речі, листочки оце. А може і ні. Ну, в общем, все одно класно. Класно. Особливо, коли гарне освітлення. І звук гарний, і тварі пташечок чуті. І все чуті, не, отак не дребежить картинка. Хух.
Вон моє робоче місце, де столик, бачите? Зараз буду одягати костюм, передіватися і показувати його в інстаграмі. Що таке? Що? Угу. Кричить. Мяу, мяу, мяу. А тепер дивіться ось бізнес у мене із села. Вона новий костюм купила. І одягла. І одягнула. Оце в мене робоче місце. Тут ось гардеробна. Гардеробна. Ось тут оно, там. Робоча зона, роблі, гардероб. Тут ось фотозона. Ось, бачите? Оно фотозона, воно дерево. Лобода. Оце? Так. О, май гарбл. Красиво? Очень красиво. Очень красиво. Пригай. Блін, я якось така закумарена. Ой. Мама просто з утра самого ходила, і її дверима тільки бух, бух. А. Ну, а що? Вона проснулась, раз, усі вже проснулись, так? Да? Спасибо, мам. А ти чула? А ти чула, коли батько прийшов? Ні. Я не чула. Отакий костюм, а отак лучше, так? Да? Ні, тобі лучше, коли ти зав'язала. Ну, ж треба якось поняла, його зав'язати треба правильно. Ну, понятно. Все, от зняла я рекламу в Instagram. Дівчата, класний костюм. 690 гривень. Може, це й дорого. Ну, я не знаю, як зараз по цінах. Я нічого не купляю. Ну, якщо кросовочки такі от китайські галімі стоять скільки? Ну, вчора я купила за 430 гривень. Ну, це такі самі. То я думаю, що... Це нормально, що в мене руки трусяться? Це недорого. А знаєш, якщо я бачила ноги? Як? Ну так, да, передок заправить. Отак передок заправлений, тільки без пояса. Без пояса, так. Отак красиво буде, кстати, а ну. Отак. Ну тільки заправить же ще нормально. А ти будеш носити цей костюм? Ну, помірить мені ще треба нормально. Ну, в принципі, головне, щоб по плечах він нормальний. О, отак красиво, кстати, очень даже. Очень красиво, пригай. І без пояска пояс убрати. А так ходить. Ну, сфоткай. Фоткаю. Сфоткаю. Люба прибігла з пробіжки, каже, так, це був перший і останній раз, коли я бігала. А що ж таке? Я боялася, що там зараз лізе якийсь кабан вибіжить, з'їсть мене. Да? Ти що? Руся їла вже? Угу. Да? Не можна такого казати на Русю. Я музику слухала. Да? Яку, красиву? Угу. Ти дуже купилася. Ну давай, скупнись. Я надавила собі лице. Для чого? Почистила після чистки. Капець просто. Ну зачем? Не було що давити. Мене... Походу, я як поїхала в Черкаси, так і ніхто цього даже не складав. А може і складали. Так швидко не собиралася. Треба щось придумати, чимось зайнятися. Хочу піти яблучко знайти. Смачненьке. Ова! І манюкає. А добре яка? Мед. Що ж тіма?
Що таке? Зачем? А все уже. У мене шкіця. І собачка. Ні, ну я можу прийти. О, диви, як в тебе хорошо вийшло в самій. Да. Дуже красиво. Очень красиво. Да, я тебе сниму. На. Знаете, что мне дуже хочется? А это штучка, что баба, что не вычислила кушанье. Баба же десь заховала. Не знаю. Не хочу ей повычислить, потому что она дуже блохоста. Бери. Не, я не люблю такие. Не любишь? Дивіться. Китя, Китя, поцілуй, поцілуй її, быстро, быстро, быстро. Не надо її цілувати. Сама тільки. Що там, Люб? Що там? Мало? Ну, може, нахилятися треба. Кукуруза буде. Там клубничка є. Дай мені одненьку. Бери. Я в цьому году не їла, кстати, ще ні разу великий кавун. А пішли по кавун. А там є кавуни? Уже? Да, ми вже два рази їли. Да? Угу. Ну давай сходимо. Клубнику ніхто не їсть, вона гниє чи що? Не знаю. Це можна і цей, і для відео в TikTok. Я така сижу, він гризе мені ногу. А я така сижу, ти така, мама, в тебе все нормально? Я така, да, що таке? Давай? А як нам подять, що нас там видно? Видно. Хорошо видно? Отлично. Короче, ми з Любастером йдемо. Ні. Ми з Любочкою йдемо. Ми з Любанькою. Ні. І з Любою. Ні. І з Любою ми. І з Любашою. З Любочкою йдемо. Йдемо подивитися на кавун. Да, ми тільки подивимося на кавун, ми його зривати не будемо. Вдруг получиться. Ой, щось сливка пропала. Якщо, коротше, ми знайдемо кавун, то ми вам покажемо. То я буду їсти ложкою його. Це прикольно. Давай, ще Люба сьогодні бігала і що? Я сьогодні коли бігала, я боялась, що зараз мене за сраку кусить кабан і з'їсть. Да. Дуже було страшно. Це капець, такого ще не було. Короче, о, масик. Там масик. Фу, дуже воняє вона вже. Я не знаю, який. Це капець. Так воно тут умирало, подивіться. Oh my god! Если что, то кишка мертва. Все, вышли отсюда. А кавуны?
Дивіться, які ми кавунчики зато знайшли. Ну, в мене біла майка. Воняє? Ні. Ні, ну кончений комар. Не херсонські, звісно, кавунчики, но... Теж непогано. Ну, давай. Та він зелений вже, бачу. О! Вау! Прям як херсонський кавунчик! Офігеть!